Мене більш накриває навіть від того, що, наприклад, от Даню навчив кататися на велосипеді, взагалі абсолютно лівий поляк. Ну, типа, сусід по квартирі, з яким вони живуть на. Ну, він взяв його і навчив кататися на велосипеді. Не я. Ну, типа, і це мене просто вбиває. Я можу проплакати. От під час цього я можу прям, мене може вирубити.